У Рахові в рамках проекту «Підтримка природозаповідних територій в Україні» відновлюють Закарпатський біосферний заповідник. Це стало можливим завдяки співробітництву між Україною та Німеччиною. У Карпатському біосферному заповіднику, починаючи з 2016 року, реалізується міжнародний проект по фінансуванню цих об'єктів щодо капітального ремонту і реконструкції. Даний проект був ратифікований Верховною Радою України, був прийнятий спеціальний закон про фінансове співробітництво між Кабінетом міністрів України і урядом Федеративної Республіки Німеччина. На будівлі музею екології гір вже вдалося замінити покрівлю даху. В планах залишається оновлення фасаду та вікон. Окрім того, планують провести ремонтні робіти всередині приміщень. Ще один важливий елемент – осучаснення експозиції закладу. Усі роботи виконуються відповідно до європейських стандартів із застосуванням екологічних матеріалів та відповідних до вимог Енергозбереження. За мною ми бачимо музей екології гір, який був перекритий у цьому році за рахунок даного проєкту. З наступного року, вже з весни, ми мали зустріч з консультантом Михайлом Бромбахером. В березні місячне почнеться продовження реалізації даного проєкту. Роботи щодо реконструкції будівель, що знаходяться на території заповідника, розпочалися ще торік. Але у зв'язку з військовим станом в Україні його реалізацію продовжили ще на 3 роки. У нас буде задіяно 5 будівель по реконструкції капітального ремонту. Це побутовий корпус, який знаходиться біля центральної дороги. І основні будівлі, офісні приміщення, які теж потребують утеплення, заміна криш і також розширення можливостей для роботи наших працівників. Відновлювальні роботи планують проводити майже у кожній будівлі, що знаходиться на території заповідника. Буде проведено реконструкцію виробничих приміщень і завершено роботи щодо обновлення водопостачання, каналізації і проведення ремонту в котельні. Аби забезпечити роботу установи, у проєкті передбачені кошти для закупівлі котлів та енергоносіїв. На сьогоднішній день ми опалюємо всі приміщення вугіллям. Це неприпустимо, звичайно, у Карпатах є дрова, є інші альтернативні джерела для того, щоб можна опалювати приміщення. Також для заповідника купили оргтехніку та автомобілі. Крім того, було закуплено 6 автомобілів підвищеної прохідності для забезпечення охорони поїздки в гори. Закуплено 12 мотоциклів, закуплено близько 70 комп'ютерів для роботи наших працівників і іншу оргтехніку. Для працівників Карпатського біосферного заповідника закупили комплекти спецодягу, які необхідні для виконання робіт. В рамках реалізації цього німецького проекту працівники Служби державної охорони Карпатського біосферного заповідника отримали комплекти форменного одягу. Ну і входить там літній комплект польовий, камуфляжний, от польовий форменний одяг, входить також і зимні курточки. Якісний матеріал – це наша українська фірма. МТАК пошили у Харкові. Всі філії заповідника підготувалися до зими. На даний час закінчилися в нас вже всі сінокоси, які в нас були. Частично заготовили сіно на зимній період нашим карпатським буйволам. В даний час на території в мене працюють 2 предохоронники, які займаються фактично вирубкою вірби. Варто зазначити, що масштабна реконструкція дозволить зберегти унікальність цього місця. Адже окрім природної спадщини, тут представлені експозиції, що демонструють історію Карпатських гір, основні типи ландшафтів, рослини і тваринний світ. Завершити роботи планують до кінця 2025 року.